Навчання письма. Велика рукописна буква Н. Послухайте вірш про букву Н. На заробки вкладена, планка перекладена. Перестрибують хлоп'ята, планку вище підійняти. Настрибалася за день, розібрали букву Н. На що схожа велика друкована літера Н? Сьогодні ми навчимося писати велику рукописну букву Н. Велика літера Н складається з гострого елемента, подовженої похилої палички з заокругленням унизу ліворуч і подовженої похилої палички з петлею вгорі та заокругленням. Починаємо писати велику літеру Н нижче міжрядкової лінії прямою паличкою. Ведемо вгору до міжрядкової лінії, далі вниз, також прямою похилою, яка біля нижньорядкової заокруглюється ліворуч. Потім пишемо третій елемент, який починається на місці перетину верхньорядкової лінії і другого елемента N. Він пишеться похило вгору і переходить у петлю, торкається міжрядкової лінії і спускається прямою похилою паличкою до нижньорядкової, де заокруглюється ліворуч. Буква пишеться під рахунок так. І раз, і два, і... Напишіть у повітрі кілька разів велику рукописну літеру N, а потім пропишіть її в зошиті.